Усім вітання. Знаю, що я вже набридла вам цією фразою, але вкотре хочу нагадати. Підпишіться на мій YouTube-канал, тому що якимось дивним чином я дивлюся в YouTube-студії, що більшість глядачів не підписані досі на мій канал. А ваша підписка має неабияке значення, повірте. Вона допомагає, як мінімум, просуванню контенту для інших глядачів на YouTube. Також ставте вподобайки, якщо вам подобається той чи інший герой. Долучайтеся коментарями до розмови, якщо вам відгукуються ті чи інші теми. Якщо ви маєте матеріальну спроможність, можете стати спонсорами цього каналу за особливі бонуси або донатити на подібні випуски наживо. Також хочу подякувати будівельній компанії «Гарфорд», яка вже вкотре надає нам затишну локацію, а ви, якщо, можливо, шукаєте, хто вам зробить ремонт у задоволення під ключ або дизайн, переходьте в опис до цього відео, вся інформація. Куди ти зникла? Мені вдалося і пощастило завдяки одній людині виїхати з Ірпіня, тому що я зустріла війну в Ірпіні. Далі було життя між Польщею і Україною. Чи правильно я розумію, що на твою першу квартиру допомогла заробити передвиборча компанія Януковича? ББшка мені телефонує, каже, нам пропонують 10 тисяч доларів за те, щоб ти виступила на антимайдані. Проходить година часу, Володимир Володимирович каже, Міл, пропонують 15. А що за аварія на початку літа? Це було моє порушення, я за нього заплатила сповна. Я залишилась сама. Друзів не стало. Відносини, які я намагалась побудувати у Польщі, теж не стало. Було дуже важко морально. Але я бачу на твоєму безіменному пальці обручку. Ти чула історію про афериста з Тіндера? Так от, ця історія відбулася зі мною. Буквально нещодавно. Ця історія мені взагалі зламала віру до чоловіків. Міла, привіт! Ну, привіт, моя хороша. Я тебе дуже рада бачити. Ми останнього разу бачили з тобою 2 роки назад. І ти тоді розповідала для «Зіркового шляху», що я працювала на каналі «Україна», приголомшливу історію про розірвання стосунків робочих з Володимиром Бебешком. Тоді це було 3 роки тому. Це був 20-й рік. 20-й рік. Початок 20-го року, якраз перед початком ковіду, якраз ми з тобою бачилися. І ми говорили саме про розрив з Володимиром Бебешком. Куди ти зникла? Бо я взагалі про тебе за час повномасштабного вторгнення нічого не чула. Розкажи мені взагалі, чим ти зараз живеш? Можливо, з ББшком знову відновили співпрацю? Ні. Ну, дивись, з моменту, коли ми з тобою не бачились, у нас пішов новий етап, ми випустили пісню «Ню». Вона дуже круто, до речі, зайшла, але це був початок ковіду. І, знаєш, воно якось все... Тобто не вилилося в концерти, у виступи, тому що ти сама розумієш, ми всі були в локдауні, і не до того було, коротше. Але далі все потихеньку почало наладжуватися, пісні виходити, все чудово. І буквально перед війною я вже навіть стартувала на одному з телеканалів українських як телеведуча, дебютувала. І після цього все успішно. Звісно, закрилося, тому що почалася війна. Спочатку повномасштабного вторгнення я 1,5 місяці була в Хмельницькій області у мами. Мені вдалося і пощастило завдяки одній людині виїхати з Ірпіня, тому що я зустріла війну в Ірпіні, там, де, власне, я і живу досі. А далі було життя між Польщею і Україною, тому що перший мій благодійний концерт був 8 квітня 2022 року у Польщі з відомим гуртом «Еней». І далі мене почали запрошувати туди на благодійні виступи. І тому я постійно моталася. Я кожен місяць разів 3 приїжджала до України, до Києва. Тут були благодійні виступи з волонтерами. Ми працювали і для військових, і для Київської області. В Бородянці були виступи. І отак я моталася півроку, а потім повернулася назад до України. І зрозуміла, що я не бачу далі майбутнього, я не розумію, що далі робити. Тому що благодійні виступи тут продовжувались, при цьому проєкт «Міла Нітіч» не рухався далі. Тому що, ти сама розумієш, концертів немає, концертів за гроші точно немає, тому що ми всі стали волонтерами і почали працювати виключно на благодійних заходах. Ну, принаймні, так я робила. І я зрозуміла в якийсь момент, що ходити шукати зараз спонсорів не на часі. Я хочу, щоб мій проєкт далі рухався і жив. І я прийняла таке достатньо важке, але доленосне рішення – продати свою квартиру в Ірпіні, яка, слава Богу, вціліла на той момент, на яку я працювала 3 роки свого життя.
Але я зрозуміла, що мій проєкт для мене важливіший, ніж житло, в яке я поки що не можу заїхати, бо в неї навіть не було в ній зроблено там толком ремонту. І я розуміла, що ця квартира на даний момент це пасив. А мені потрібно вкладати, фінансувати той проєкт, який може стати активом і приносити мені далі. Діло навіть не в грошах, діло в тому, що я так довго все своє життя йшла до того моменту, і я так горіла і жила цим проєктом, і не тільки я одна, що мені було шалено шкода, якщо Міла Нітіч перестане існувати. Чекай, давай по порядку. Квартира в Ірпені, вона вціліла, правильно я розумію, якщо ти її продала? Так, вона вціліла, хоча я тобі скажу, перший місяць повномасштабного вторгнення, ти ж сама пам'ятаєш, які страхи творилися, відбувалися у Бучі, у Ірпені, і я... Чесно тобі скажу, я щодня з нею прощалася, тому що напередодні війни я тільки-тільки встигла підписати документи про отримання майнових прав на цю квартиру і так далі. І тільки почала робити в ній чорновий ремонт. І тут починається війна, я розумію, що все накрилося мідним тазом. Скільки квадратів квартира була? 93. А, то ти таку зразу на всю сім'ю купила квартиру. Так, так. Чесно кажучи, я розраховувала з тим, що я там буду жити не сама, і в мене буде сім'я, і так далі. Ну, якщо я захочу там колись будинок, то потім, звісно, ми з чоловіком придбаємо будинок. Це ж я собі плани на майбутнє влаштувала. Але квартира мала бути достатньо велика, та ще величезна тераса. Про чоловіка ми окремо поговоримо. Я так розумію, що врешті на спільній співпраці з Володимиром Бабешком ти щось таке заробила. Ні, це було вже після того, як я пішла від Володимира Володимировича Бабешка гола, боса і в вінку. І я хочу, сказати передслів'я сьогодні. Я сьогодні тобі скажу одну інформацію. Я пообіцяла одній людині, що я більше ніколи не підніму взагалі тему про Володимира Володимировича. Я цій людині дала слово, і я зізнаюсь, кому я це слово дала, але це буде сьогодні перший останній раз. Я більше не хочу піднімати тему про Володимира Бабешка. Це минуле. Я не хочу асоціюватися постійно у всіх тільки з Бабешком і з тим періодом життя, і з тим трешем, який в нас відбувався після розходу. Тому що я вважаю, що насправді у тому розриві, як і в будь-якому, завжди винуваті обидва. Тобто я не хочу більше робити ні з кого винного. От він такий козел, а я така молодець. Ні. У нас в обох були свої характери. Ми обоє винні в тому, що відбулося. І саме в тому, в який спосіб це відбулося. Що за інформація? Ясно, що у всіх є характери, але просто я пам'ятаю тоді, у 20-му році, ти мені розповідала, що ти взагалі отримувала там скільки? Тільки 30% від усіх концертів. 50% забирав Бабешко, 20% забирав концертний директор. Це правда, і насправді, першим конфліктом, найголовнішим, це був репертуар. Я зрозуміла, що мене взагалі, я не туди йду. Не туди мене ведуть. Я не хочу співати цю музику. Я вже хочу змінити стиль. А Володимир Володимирович бачив мене тільки в тому стилі, поп-шансонної співачки. Я зрозуміла, що це не мій шлях, я так більше не хочу, а іншого він дати не міг. І з цього почалися конфлікти. З іншої сторони, він не хотів, щоб я йшла, а я не хотіла вже залишатися в проєкті з Володимиром Бабешком. Я бачила себе вже окремо, як окремий проєкт. І при всіх за і проти, власне кажучи, ці конфлікти довели нас до сказу обох. Закінчилося це все погано. Я ж тобі тоді розказувала, що розійшлися ми достатньо важко, складно, погано, зі скандалом. І тоді така історія була, що на цій почві, через кілька днів після нашого розриву, я виступала на одному з телеканалів і співала пісню Андрія Кузьменка «Скрябіна» з Новим роком і Рождеством. Це був спецвипуск різдвяний, і мене попросили цю пісню заспівати. Колись цю пісню, дуже давно, Андрій сам покійний ще мені дозволив тоді співати, це був 2009 рік, і я її завжди співала, ніхто більше на неї не зробив кавер. Я її виконувала. І коли я заспівала цю пісню, через 2 дні після того, як ми розірвали стосунки, проходить тиждень, вона має виходити в ефір, мені телефонують з телеканалу, і починається катавасія, починається скандал, чому так. Мені дзвонить представник сім'ї Андрія, юрист, каже, ви не мали права виконувати цю пісню без дозволу Володимира Бабешка, оскільки аранжування і суміжні права на аранжування належать йому. І тепер він має право вас покликати на суд.
І я зрозуміла, що, ну, я кажу, дивіться, по-перше, мене попросив це заспівати телеканал, який, власне, і повинен займатися правами на цю пісню. І я кажу, я не знала про те, що аранжування належить Володимиру Володимировичу і так далі. Ну, і почався конфлікт. Коротше, він був просто нереально злий. І на цій почві він поговорив з сім'єю Кузьми. І через те, що така ситуація сталася, що я нібито без дозволу його і сім'ї Андрія заспівала цю пісню, мені заборонили співати будь-які пісні Андрія взагалі, в принципі. І мені було дуже неприємно, але на той момент я нічого не могла зробити з цим. Ну, так склалися обставини, знаєш. Плюс людина зла, він отак вирішив зробити. Через рік часу я до нього подзвонила, попросила цю заборону зняти, поговорити якось, можливо, зі Світланою, з дружиною чи з мамою. І він сказав, що, слухай, в мене немає зараз бажання тебе якось навчити чи поставити тебе в позу. Просто от так склалися обставини. Я не знаю, що я зараз повинна сказати світі для того, щоб тобі дозволили це співати. І в цьому році я набралася сміливості і просто зателефонувала Світлані Кузьменко сама. І я попросила її про те, щоб цю заборону зняли. Я кажу, Світ, я просто хочу, щоб ця пісня жила, я її дуже сильно люблю. У мене ця пісня асоціюється тільки з Андрієм, тим більше, що він сам особисто колись мені дозволив її співати. Якщо ми можемо з вами якось це питання вирішити, я буду дуже вдячна. І Світа мене попросила зробити тільки одне. Я сьогодні офіційно заявляю, це останній раз, коли я говорю про Володимира Бебешка взагалі в інтерв'ю. Вона сказала, Міл, я поговорила з Володею, ми вирішили це питання, конфлікт вичерпано, але дай мені слово, що ти більше ніколи не заговориш про нього в інтерв'ю, і ти більше не будеш взагалі згадувати всю цю історію. Я з Володі взяла таке саме слово. Я пообіцяла їй, і я сьогодні хочу це слово стримати і більше ніколи не підіймати тему про Володимира Бебешка. Я вдячна за те, що було. Я вдячна за весь шлях, який був пройдений. Якби не було його в моєму житті, я б не стала такою, якою я є, а я знаю, яка я є. І я боєць, і я стала десь стервозною, десь, можливо, більш жорсткішою. Але мене це зробило сильнішою. Чи кращою? Не думаю. Але сильнішою точно. Ну, добре, закінчуючи тему взагалі вашої співпраці, тому що хто хоче, може знайти твої інтерв'ю попередні. Абсолютно. Вони є в доступі в засобах масової інформації. Чи лишилися у тебе досі якісь зобов'язання перед Володимиром Бебешком? Ніколи їх не було. У нас не було жодних контрактів. Я це заявляю офіційно. У нас трималося все на доброму слові і на довірі. І всі оці історії, що я заберу ім'я, я заберу пісні, це було просто для того, щоб якийсь період часу ще мене втримати. Коли я вже все це дізналась про це, я ім'я забрала собі. Пісні, які я співала раніше, вони взагалі належать досі авторам. Тобто автори не віддавали на жодну з цих пісень виключні права. Автори всі дозволяють мені ці пісні співати, але оскільки у нас сьогодні є мовне питання в Україні, я не дозволю собі співати російською мовою в своїй країні, в моїй країні, де йде війна. Ну, Бебешко, всі ми знаємо, був орієнтований на російський ринок і, власне, весь той продукт, який він робив. Тоді були всі орієнтовані на російський ринок. Більшість артистів, дуже мало артистів було, які не виступали, по-перше, до 2014 року і навіть після 2014 року. Ми знаємо, що є достатньо артистів, навіть серед топів, які виступали у Російській Федерації. Тим не менше, я скажу чесно, я не хочу нікого за це засуджувати. Склалося життя, як склалося. Важливо, яку сторону ми прийняли зараз. А ти коли останнього разу була на Росії? Ну, я, щоб не збрехати, десь до... Якраз це було до 2013 року. Останній тобто після 2014 року ти ні разу не була на Росії? Ні. Ну, хоча в мене, до речі, є там родичі, але ні. Тобто я не гастролювала на територію Російської Федерації. Ми нікого не засуджуємо, борони Боже. Тим не менше, квартира 93 квадрати я заробила після. Як це ти за рік заробила на квартиру 93 квадрати? Три роки. Ні, ну дивись, в 19-му мені році... Мені цікаво, поділися секретом. Я також хочу квартиру 93 квадрати. Ну що, я не буду приховувати. Все було просто. Насправді... Все-таки це десь
частково завдяки Володимиру Бебешко. Знаєш чому? Тому що у 2009 році, коли ми повернулися з нової хвилі... Вибач, будь ласка, врешті, Володимиру Володимировичу є за що подякувати. А я ж сказала, що я йому дуже вдячна за той шлях, який ми пройшли. У 2009 році, коли ми повернулися з нової хвилі, у нас, ну, ми ж отримали приз від Алли Борисівни, 50 тисяч доларів. І після цього у нас ще була передвиборна кампанія. Тоді ми співали за Віктора Януковича. Я не буду це, ну, чого боятися це говорити, якщо це був 2009. У нас була кількість концертів, і з тих концертів, звісно, залишилася певна сума грошей, але яка мала вкладатися в проект, частина йшла, звісно, продюсеру за його роботу і так далі. І тим не менше. І в моєму рідному місті Хмельницький мер мого міста на той момент поставив мене в чергу на соціальне житло. І поставив мене однією з перших. І в мене була можливість купити тоді квартиру, першу свою. І у 18 років я її купила завдяки тому, що Володимир Бебешко просто витягдав мені ту суму грошей, яка була потрібна на той момент. Я сказала, що я їх відпрацюю. Він сказав, ти їх вже відпрацювала, власне кажучи, ця квартира твоя, тому роби з нею, що ти вважаєш за потрібне. І ця квартира десь до 19-го року, в ній жив мій тато з сім'єю, а потім я прийняла рішення, що я хочу своє житло, і оскільки, ну, я вже прожила на той момент 9 років у Києві, а в мене нічого свого не було, і ми вже якраз були на грані розриву з Володимиром Володимировичем. Я продаю ту квартиру, вкладаю перший внесок в котлован в Ірпіні. І, ну, були ще деякі концерти, була якась кількість концертів, які дали мені можливість кілька внесків внести. І все. От, власне кажучи, так. І поступово десь за півтора, за два роки часу я виплатила цю квартиру. І скажу чесно, що був такий момент, коли мені допомагали друзі. Я позичала кошти, тому що почався локдаун. І ми всі залишились різко без роботи. І мені потрібно було на якийсь час ці гроші взяти в борг. Але я їх потім віддала. У мене зараз маленьке уточнення. Чи правильно я розумію, що на твою першу квартиру тобі допомогла заробити передвиборча компанія Януковича? Ну, я не знаю, з яких саме грошей Володимир Бебешко давав мені ці гроші, але я знаю точно, що після приїзду з Юрмали у нас було 50 тисяч, які були покладені на депозит у банк, і з них, власне, ми користувалися тими коштами для того, щоб проєкт жив і для того, щоб він розвивався. І те, що ми заробили за там 10 концертів, по-моєму, тоді від передвиборчої, там, ну, можливо, він звідти взяв ті гроші. Цікаво, ти так зараз чесно, знаєш, так щиро розповідаєш про весь свій шлях. Гонорар тоді був 3 тисячі доларів, я одразу тобі кажу. Ну, тобто він після Юрмали, після того, як я привезла золоту зірку, він поставив за мене гонорар 3 тисячі. Потім він різко впав, тому що півтора року після цього у мене роботи практично не було, тому що не було репертуару, розумієш? І було дуже важко мене просувати, тому що в нас не було піарників, в нас не було команди, яка би працювала на те, щоб Міла Нітіч як проект розвивалася. Ми були самі. І як могли, так самі і рухалися. Але я знаю точно, що на перший момент, ну, гонорар був 3 тисячі. Я тобі вдячна за твою щирість і відвертість. Я просто до того, чи не боїшся ти зараз хтось подивиться і скаже, о, працювала на Яника. Ти ж знаєш, що багатьом топовим зіркам випоминають досі. А ти хочеш, я тобі розкажу історію? У мене є друг в Хмельницькому, вже колишній. Я його таким вважаю. Тому що колись ця людина була одна з найближчих до мене. До тих пір, поки цей друг не почав бути у нас на правлячій посаді, вона пов'язана з культурою в нашому місті. І колись, років 5 тому, ми з ним зустрілися. На одному з заходів я співала з нашим оркестром симфонічним у Хмельницькому. І він мені сказав, ну ти ж розумієш, зараз люди на це дивляться, і от, а твоє ім'я досі є на дисках Януковича, які випускалися під час, каже, слухай, тоді більше половини артистів працювала або на Януковича, або на Юлю, або на ще когось з політиків. Ну, так сталося, що я відпрацювала концертний тур за Януковича. Ніхто не знав за 4 чи за 3 роки до того, як все станеться, і коли почнеться страшна історія з Майданом і вже потім повномасштабним вторгненням, до того, що ця людина зруйнує нашу країну, по великому рахунку, розумієш? Чи докладе руку до того, щоб ця країна була зруйнована, але зрештою вона не зруйнувалась, слава Богу, вона стала сильнішою. І тим не менше,
Чого я повинна боятися цього? Ну, я кажу чесно, як є, мені немає чого встидатися в цій історії. Я не співала за Януковича, хоча нас кликали на антимайдан, коли почався Майдан. Мені телефонували, верніше, телефонували Володимиру Бебешко. Я зараз, до речі, теж про це вперше кажу. Телефонували, і я знаю, що деякі артисти погодились, я не буду називати їхніх імен. Нам передзвонили перший раз, запропонували. Бебешко мені телефонує, каже, нам пропонують 10 тисяч доларів за те, щоб ти виступила на антимайдані. А я кажу, ні. Проходить година часу, нам телефонує знову мені Володимир Володимирович, каже, Міл, пропонують 15. Я кажу, ні. Він каже, ти знаєш, я з тобою згодний. От каже, я, ну, типу, да, ми всі хочуть заробляти гроші, але не ціною крові українських людей. Ну, тобто, я свою позицію визначила для себе дуже давно. В 13-му році, коли почався Майдан. До 13-го року я не вважаю, що хтось взагалі має право засуджувати, хто за кого співав, де що було і так далі. Хоча, до речі, Кузьма свого часу теж пережив цю історію. Ти ж пам'ятаєш, в 2004 році, коли він так само відпрацював перший тур за Януковича, як почали поплюжити його ім'я і як знущалися. Та після цього він сказав, ідіть нахер з вашою політикою, я більше не хочу в цьому всьому приймати участь. І написав пісню «Люди як кораблі». Так. Я не твій брат, а ти не сестра моя. Так, абсолютно точно. Тому я не стидаюсь. Я кажу чесно, як є, відверто. А з ким мені бути ще більш відвертою, як не з тобою і з людьми, для яких я співаю в цій країні? Ну, давай поговоримо про тебе, що відбувалося в твоєму житті далі. Ти продаєш квартиру зараз, щоб вкладати... Навесні, так. Навесні, тобто цього року. Я вже до останнього тягнула, як тільки могла. Я не хотіла, я себе вмовляла, і коли, знаєш, я її виставила на продаж, я її виставила з таким трохи тяжким серцем, я кажу, мам, ти знаєш, якщо... А твої батьки розлучені, правильно я зрозуміла? Тато жив зі своєю сім'єю у твоїй квартирі, у вас гарні стосунки і з татом, і з мамою? Так, зараз так. У нас були різні періоди, у нас завжди було нелегко, скажімо так, але зараз у нас прекрасні стосунки, я їх дуже обох люблю, і я теж їм за все вдячна. Особливо за все, чого вони для мене не зробили і чого не дали, тому що вони навчили мене брати це все самі. Ти знаєш, я коли виставила на продаж квартиру, я мамі сказала, кажу, мам, от знаєш, давай так, якщо вона не буде продаватися там місяць-два, ну, можливо, така доля, що це все-таки моя квартира, і мені треба боротися за неї, значить, я це зрозумію. Проходить півтора тижня, мені телефонує мій ріелтор і каже, у вас покупці з'явилися, Міл. А я виставила її за достатньо немалу суму, тому що ця квартира дуже класна, там дуже круте планування, і це був один з найкращих будинків в Ірпіні. Це один з трьох найдорожчих проєктів в Ірпіні був, тому що вони дуже якісно це зробили, це був їх перший репутаційний проєкт, і вони для себе це навіть робили більше, бо половина команди забудовника викупили там квартири собі. Скільки 93 квадрати без ремонту квартира вартує в Ірпені? За скільки продала? Давай, зізнавайся. Ну, мені просто навіть також цікаво, тому що я зараз планую змінити квартиру, а не буду приховувати. Тому мені цікаво, я приглядаюсь. Я її продала за 88 тисяч доларів. Ну, це менше, ніж 1000 доларів за квадратний метр. Але при тому, що це один з найдорожчих забудовників, ти сказала, найдорожчих проєктів. Ну, я просто знала, що якщо я дочекаюся до кінця війни, але ж ми не розуміємо насправді, коли буде кінець війни, я знала, що вона буде коштувати дорожче, але я розуміла, що в мене немає зараз можливості і часу чекати, і я мушу приймати рішення швидко і дуже так... Бистро, ну, знаєш, відрізати просто. Я тобі хочу сказати, що навесні якраз дуже багато таких було швидких квартир, які розліталися, я так розумію, люди повиїжджали або хтось ще щось, потрібно було гроші. Зараз уже таких цін немає, бо я моніторю, коли що. Зараз ти могла б, мені здається, дорожче продати значно. Я думаю, що так, але знову ж таки я розуміла прекрасно, що зараз для мене той період, коли мені потрібно почати знову заходити в проект і знову робити щось. Робити пісні, випускати, реанімувати. Ну, скажімо так, я не люблю це слово, але воно зараз правильне. Реанімувати, зробити ребрендинг чи не зробити ребрендинг, але з'явитися знову у просторі, медіапросторі для того, щоб бути почутою. Не думала, можливо, купити менше квартиру врешті, щоб була якась житлова площа своя?
В мене ці гроші були одразу розподілені, тому що частина з них мала піти на Мілонітіч, а частина відкладена, тому що в мене є вже готовий прописаний бізнес-план. Я зрозуміла, що не одним співом. І насправді має бути завжди фінансова подушка, яка дозволить тобі у будь-який час триматися на плаву. Це дуже важливо. І війна внесла свої корективи, вона дала чітко зрозуміти, що, на жаль, не завжди моя професія, тому що це ж не хобі, це все-таки професія, буде мені приносити той дохід і буде приносити мені можливість триматися на плаву. Тому, звісно, я хочу свій бізнес. В якій сфері? Це буде власний бренд одягу, але це для початку. Далі у мене є ще деякі ідеї, вони пов'язані з косметологією, але це в майбутньому. Зараз поки що хочу почати зі свого бренду одягу. А ти бачиш зараз під час повномасштабного вторгнення і такої кривавої війни в Україні, коли не знаєш, куди прилетить щодня, і ті новини, які ми спостерігаємо, читаємо, просто від яких волосся дибки, зараз саме розвиток косметологічного бізнесу, там бренду власного одягу, бо я дивлюся, зараз в принципі виживають такі топові дизайнери – Фролов, Багінський, Андретан, які до війни вже вони здобули якийсь статус і ім'я. Ні, я тобі хочу сказати, що насправді це може працювати. Просто в тебе має бути грамотна команда людей, які знають і які вже з цим мають не перший рік, скажімо так, справу. Слава Богу, мені так пощастило просто, що... Зараз моя найближча подруга і, власне кажучи, людина, яка виконує зараз функції мого менеджера, вона взагалі з шиттям і все, що має відношення до легкої промисловості, вона має з цим дуже-дуже довгий час уже справу і вона знає всі тонкощі. Тому, в принципі, коли в тебе є грамотно вибудована команда, яка знає, як вести цей бізнес, все можливо. Просто треба вміти правильно почати. В принципі, коли тобі в житті трапляються класні люди, які в тебе вірять, то це дуже важливо. Це дуже важливо, повір мені. В якийсь момент я залишилась сама. Це було якраз минулого року, коли я повернулася з Польщі додому. Моя молода команда, з якою ти була знайома особисто, вона розвалилась в якийсь момент. Ми перестали працювати з моїм попереднім менеджером, з Антоном Гончаром. І потім... трохи якось так перестали працювати з моїм попереднім саунд-продюсером. Я не думаю, що це кінець нашої співпраці, але, можливо, це просто творча пауза. І я залишилась сама. Друзів не стало. Відносини, які я намагалась побудувати у Польщі, їх теж не стало. Коротше, був якийсь трохи колапс кілька місяців. Було дуже важко морально. І тим не менше, я пережила цей момент. Слава Богу, завдяки, напевно, найближчим людям, своїй сім'ї і от моїй Вікторії, найкращій подрузі. А як ти вважаєш, ти людина, яка вміє дружити? Я вважаю так. Я в цьому впевнена. Я можу бути дуже різною. В мене дуже непростий характер. Це видно, до речі, чому я запитала. Ти, мені здається, буваєш ще й різкою. Дуже. Дуже різкою. Я стараюся з цим працювати, і за останні кілька років я, мені здається, вийшла на трохи інший рівень. І, можливо, одна з причин, чому ми перестали спілкуватися з Антоном Гончарем, з моїм, тому що ми з Антоном дружили 13 років. Антон зараз буде дивитися. Антоша, привіт! Одна з причин, був період часу, коли психологічно мені було дуже сильно складно, і були моменти, ти сама знаєш, коли біля тебе є дуже близькі люди, а в тебе є якісь не дуже стабільні часи, такі емоційно, ти можеш зірватися десь на цих близьких людях, тому що ми завжди робимо боляче, напевне, найближчим, бо знаємо, що вони нас завжди пробачать. І десь були якісь моменти, коли я зривалась, коли я собі дозволяла, можливо, лишнє, але я зараз стараюсь максимально стримуватись. Я не хочу більше такого повтору подій, бо це дуже важко втрачати людей. Для мене дуже важко і болісно втрачати людей близьких. Я не хочу більше цього. Але життя – то така штука, іноді люди самі відвалюються, іноді люди самі за тебе приймають рішення, і вони просто йдуть з твого життя. І, власне, з Антоном було так. Я не хотіла нашого розриву. Просто в якийсь момент він чогось прийняв рішення, що ми не будемо випускати разом пісню «Мою небокрай», яка вийшла саме тоді. І саме на цій пісні ми розсварилися, і, власне кажучи, все закінчилось. Ми навіть не поговорили. У нас не було діалогу.
все просто закінчилось так, що він сказав: я зрозумів, що я тобі взагалі не потрібен, і моя думка тебе не цікавить. Я кажу: це тільки твої слова і твоє сприйняття. Так треба, користуючись нагодою, запросити на каву Антошу, поговорити, сісти. Я з великим задоволенням, насправді, я просто занадто добре знаю Антона і знаю, що він не готовий до діалогу. Він просто, от він такий. Він, якщо закривається, все, для нього вже людини не існує. Ну, а я не та людина, яка буде напрошуватись на діалог. Мені це не, також не потрібно. Але раптом він зараз буде дивитись, а я впевнена, що буде дивитися. Запроси Мілу на каву. Ну що це в собі тримати? Життя проходить, минає, образи забуваються. Я тобі хочу сказати, що я під час повномасштабного вторгнення навпаки повернула деяких людей у своє життя. У мене так само було. І зовсім по-іншому подивилась на ситуації, які здавались колись такими болючими, а насправді... Я тобі хочу сказати... Треба говорити з людьми. Я тобі хочу сказати, що в мене взагалі немає ніякої образи. Є шкода, що так, знаєш, жаль, що просто так сталося, бо воно якось сталося дуже по-дурному. І для людей, які дружили 13 років, якось так глупо закінчити своє спілкування, нелогічно, коротше, це для мене. Але, тим не менш, кожній людині треба дозволити бути собою і давати її вибір. Вона має право. Він мав право зробити, як він вважав за потрібне все. Абсолютно. Ти сказала, в мене були стосунки у Польщі, але я... Вони закінчилися, знову ж це ти сказала. Але я бачу на твоєму безіменному пальці обручку. Що це? Це не обручка, це просто... Ти розумієш, на інші пальці воно не підходило. Я колись дуже давно придбала цей перстень. Він мені такий дуже рідний. Я того його постійно ношу. Взагалі, ні, в мене немає на сьогоднішній день стосунків, але... У мене нещодавно була така історія, після якої я взагалі не знаю, чи я хочу мати стосунки. Кажу тобі відверто. Ну, я знаю, що ти мені розкажеш. Точно розкажеш, бо ти сьогодні, мені здається, максимально налаштована на відвертість. І я впевнена, що ця твоя історія відгукнеться багатьом нашим дівчатам. Ми говорили просто за кадром тут. І, власне, я б хотіла, щоб зараз дослухалися і якось більш пильніші були дівчата у виборі партнерів. Бо ми живемо зараз, знаєш, в цю соціалізовану еру гаджетів. Так, і соціальних мереж. Так, і соціальних мереж. І часто це грає як позитивно, але так і негативно. Ми перестали помічати людей навколо. Я навіть дивлюся в метро, я вкрай рідко зараз спускаюся, але всі сидять в гаджетах. Ми не помічаємо, хто сидить біля нас, хто сидить навпроти. Якось немає цього спілкування живого. Ну, ця віртуальна реальність, можливо, десь і непогано, що ми можемо вирішити купу проблем, там монобанк є, ми можемо розрахуватися картами. Але в той же момент, як показує практика, ми зовсім відбиті в якийсь момент від реальності. Від реальності. Ти чула історію про афериста з Тіндера? Звісно, я навіть фільм бачила. А от я не бачила, я тільки знала про цей фільм. Так от, ця історія відбулася зі мною. Буквально нещодавно. Так, стоп. Ти сидиш. Міла Нічич є на сайті знайомств. Міла Нічич є в Тіндері? Ні. Мені написали в Інстаграм. Я практично ніколи не відповідаю ні на які запити познайомитись, зустрітися на каву в соцмережах. Двічі, за півтора місяці у мене з'явилося два персонажі. З першим я взагалі дуже швидко закінчила стосунки. Ну, у нас не було стосунки, у нас було просто спілкування. Це був в Інстаграмі? Ні, ми зустрілися з ним. У нас була одна, кілька зустрічей, дві чи три. Ми зустрілись, поспілкувалися, і якось це все швидко закінчилося. І тут проходить півтора місяця, мені пише хтось просто в Інстаграм відповідь на мою сторіс. А це була сторіс, коли я сіла зранку вдома за фортепіано і зіграла Адель «Hello» і заспівала. І написала просто, що якщо пізні ранки, то такі. І мені просто приходить відповідь, що прекрасний ранок. І ви праві, якщо ранки, то тільки такі. Мені сподобалось, як людина написала. Я просто написала згодна і все, нічого більше. І так зав'язався діалог. Слово за слово, людина каже, а ще я бачу, що ви любите читати, ну, тому що на задньому фоні в мене стоїть, скажімо так, стелаж з книгами, і
зрозуміло, що ну, людина ж побачила, що є книги. Ну, значить, людина читає. Логічно, логічно. І все, почалося спілкування. Це було дуже цікаво, тому що мій гість був з Мадриду. Він представився людиною, скажімо так, напівукраїнцем, напівіспанцем. Сказав, що його мама зі Львова. Ще колись вона виїхала до Мадриду. Там вона познайомилася з його татом. Він за віком, по його словах, такий, як я. Ну, я зайшла, в нього був закритий акаунт. Я на нього підписалася. Хоча, як вже на той момент виявилось, він був на мене підписаний. І я думаю, що він був підписаний не перший день на мене. Я просто зайшла на його акаунт і дивлюсь, що ну, там реальний красень, розкішне тіло, розкішні фото. Є навіть кілька відео в актуальних сторіс висіли. Я не буду називати його ім'я, не потрібно, бо я навіть не впевнена, що це справжнє ім'я. Він почав розказувати свою історію, почав запитувати мене про якісь там такі моменти, каже, і він тут мене запитує, ми десь вже через добу знов списалися, він каже, а ви в Мадриді не будете найближчим часом? Я кажу, та ні, поки не планую. Він каже, хочу вас на вечерю запросити. Я кажу, ну, бачите, як, кажу, фізично це буде трохи неможливо, оскільки я в Україні, а ви в Мадриді. Він каже, ну, це не проблема, доведеться товхтися на границі 5-10 годин, але я готовий приїхати в Україну, але з одною умовою. Якщо ви приготуєте мені сирники. Домашні. Бо моя мама дуже смачні сирники готує. Я кажу, ну не питання. Він каже, а ще вареники. Я кажу, ну дивіться, за варениками це до моєї мами, бо вона в мене по цій частині професіонал. І отак, слово за слово, в нього дуже класне почуття гумору. Він чудово просто. Знаєш, коли ти спілкуєшся з людиною, яка добре підкована, вона добре начитана, тому що дуже різні теми були для розмов. Дуже багато література, історія і так далі. І ти розумієш, що людина інтелектуальна, круто, мені подобається, цікавий, смішний, веселий, там десь підколов, там десь, тобто, знаєш, запустив нотку сарказму. Я люблю людей, які вміють, які мають долю сарказму в своєму характері, тому що це люди обов'язково з високим IQ, розумієш? Дурень не буде мати просто здібностей до цього. Тому мені було дуже цікаво з ним спілкуватися, і так це продовжувалось, але я ж така, що я завжди відправляю аудіо, відео можу відправити в спілкування зі своїми друзями, з близькими. І взагалі мені легше спілкуватися аудіо, бо писати то дуже довго. Знаєш, а коли ти постійно за кермом або кудись спішиш, ти не можеш постійно друкувати. Фотоню? Ні. В тебе такого нема, табу? Абсолютно, то що? Ну, я ж публічна людина, навіщо мені це потрібно? Більше того, я ж людину не бачила жодного разу. Ну, типу, а, і він каже, я готовий приїхати 19 жовтня. А це був початок вересня. Минулого року? Зараз. Ось? Так. Так, Алін. Я кажу, а чому 19? Він каже, ну, зроблю собі подарунок. Я кажу, а, день народження? Він такий, так. Я кажу, у мене 26 вересня. Він каже, і теж 33? Я кажу, так. Ну, круто, типу. І так я зрозуміла, що йому якби 33. І почали ми спілкуватися. Все класно, все чудово. В спілкуванні ідеально підходить. Знаєш, я дивлюся одну письменницю, почала дивитися в якийсь момент. І вона психолог, і вона сказала таку круту річ. Якщо тільки ви на першій зустрічі з чоловіком, або взагалі на початку спілкування відчуваєте у спілкуванні з чоловіком, що це ідеальний для вас чоловік, що він саме той, хто вам потрібен, запам'ятайте, вами маніпулюють. Що за письменниця? Є така Анна Багінська. Я думаю, що ти чула про нього. Вона написала трилогію «Жить жизнь», «Жити життя». Але вона її написала давно достатньо. Наскільки я знаю, вона українка, але зараз вона живе у Нью-Йорку. І тим не менше, мені стало дуже цікаво, тому що я почала вивчати тему. Вона, до речі, пише саме на тему пікаперів, аб'юзерів і соціально адаптованих психопатів. Тобто оці всі типажі, особливо її улюблений, в принципі, скажімо, улюблена каста її – це саме хлопці-пікапери, які знімають у соцмережах або в житті дівчат і, коротше, ламають їм мізки.
Ну і ми почали спілкуватися, і тут на першому тижні спілкування людина там запитує якесь питання в мене, і йому не подобається моя відповідь, і він просто каже мені: «Так, все, я не хочу про це говорити, давай пока». І практично на добу зникає. І я розумію за цей період часу, що якийсь відбувається емоційний кач. Мене намагаються качнути емоційно. Ну, я така баришня, я ніколи не пишу, не наярю там. Ну, типу, я окей, не пишеш і не пишеш. Але він з'являється на слідуючий день і пише: «Слухай, вибач, це було якось не дуже з моєї сторони». Я при цьому на це не звертаю уваги, бо я розумію, ну, люди ж різні бувають, емоційні. Там, я розумію, що це схоже мені трохи на те, що мене намагаються емоційно розкачати. Але мені здається, що, ну, типу, треба ж якось придивитися до людини, поспілкуватися довше, більше, зрозуміти, який він і так далі. І все було прекрасно, але проходить два тижні нашого спілкування. Ми не зізвонюємося по аудіо, по відео. Я відправляю йому аудіо, я відправляю йому відео зв'язок. Він, ну, як відео просто відправляє. Але він зі мною виключно переписка. Тільки епістолярний жанр. Я, і мене це якось навіть не бентежить, бо мені з ним кльово в спілкуванні. І в цей момент я приймаю рішення розказати про це спілкування своїй Вікторії. А вона в мене — це ж той детектив. Це подруга твоя. Угу. І вона каже: «Слухай, ну я рада, що коли показала фото», вона каже: «Боже, який гарний», каже, «що це?» Я не розумію, каже: «Де ти взяв, звідки він взявся? Чого ти мені про нього одразу не розказала?» Я кажу: «Слухай, я сама не розуміла, чи варто, чи є про що розказувати, тому що, ну, типу, я з людиною тільки почала спілкуватися, я ще сама нічого толком не розумію, але щоб ти розуміла, за цих два тижні у цій переписці все настільки стрімко розвивалося, що за цей час вже людина встигла на мені одружитися і народити зі мною дітей, ну, грубо кажучи, розумієш? І ти розумієш, що якось, ну, реально все дуже швидко розвивається, але ти думаєш, ну, куди ж воно несеться? І звісно, ти очікуєш, що людина прилетить до України, ви зустрінетеся, а вже потім взагалі буде ясно, що до чого і наскільки це взагалі все реально. Знаєш, прилетів рівно через два тижні після того, як я розказала. Верніше, два тижні проходить. У цей момент я розказую Вікторії своїй. І проходить кілька днів. По його словах, він летить до іншої країни по справах. І в цей момент, по прильоту в цю країну, в нього помирає тато. Неочікувано. По його словах. І здавалось би, що і тут мене емоційно накрило так, що ти не уявляєш просто. Ну, тебе накрило. Я настільки це прийняла на свою сторону. А він про себе розказав все. Про свою сім'ю, про найкращу подругу, яку він обожнює, як її звати, про її сім'ю. Ну, тобто такі подробиці з життя, що ти, ну, знаєш, навіть якби якась підозра могла виникнути, ну, занадто все відверто і ідеально, вся історія життя людини складена, що тобі немає до чого підкопатись. Навіть якщо були якісь моменти, ти розумієш, що та ні, ну, не можна таку легенду придумати. Ну, це точно життя, історія. І коли людина пише, що мама подзвонила, зранку тато помер. І в мене такий емоційний стрес. Я розумію, що він там, в іншій країні, я тут. Там мама в нього залишилась сама. По його словах, в нього є син, але він був усиновлений. Він мені назвав ім'я цього сина і так далі. Ну, тобто, такі подробиці були, розумієш, що в мене не виникало ніяких сумнівів. Але чекай, а прізвище, ім'я? Ти намагалася пробити в Фейсбуці, подивитися? Після. Уже в Фейсбуці його немає. В Інстаграмі він був зареєстрований, але в Інстаграмі він був зареєстрований тільки під своїм ім'ям. А ім'я, фамілія і так далі, він мені назвав там в перший чи в другий день нашої переписки, бо я запитала, кажу, що я навіть не знаю твоє ім'я, фамілія. А ви переписувались винятково в Інстаграмі? Ні, в Інстаграмі ми переписувались перший день, потім ми перейшли до спілкування у WhatsApp. Я хотіла у Telegram, але він каже, ми не користуємося тут. Я не знаю, що це таке, типу, я на WhatsApp постійно. А пробити номер телефону, по GetContact, можливо? Зараз все розкажу. По GetContact його пробила Вікторія, але воно нічого не видало, тому що це міжнародний номер, а GetContact немає зараз поки що міжнародної бази номерів для того, щоб бачити людей. Ой, коротше, закінчується це все тим, що я дзвоню Вікторії, кажу: «Віка, у нього помер батько, я не знаю, що робити», кажу, якась така історія, і мені, ну, мені шкода людину, можливо, варто запропонувати там полетіти до Мадриду, його підтримати. Вона каже: «Почекай, Міл,
чекай, каже, взагалі якісь такі дивні обставини, так все швидко, тобі не здається, що це якось дивно? І тут проходить менше доби після цієї інформації, що він мені сказав, і мені раптом в Інстаграм пише його найкраща подруга. Яка про те, що йому потрібна підтримка, мабуть, а він мені і гроші. Сказав, так ти не розумієш, так все було. Ні, все було ідеально складено. Він прилітає до іншої країни зранку, пише мені одразу з аеропорту, по його словах, і каже мені в цей момент, що мені телефонувала мама і моя найкраща подруга. Каже, я так думаю, що вона там в шоці, бо я її залишив на офісі, на бізнес залишив і так далі. І він каже... І я не знаю, чого вони телефонували, але в мене зараз сідає батарея, загубили мій багаж, давай я буду в номері, я тобі відпишусь. Каже, напевно, що там у моєї подруги просто криша їде, бо вона ще й вагітна на сьомому місяці, вагітності і так далі. Ну, коротше, такі от подробиці. І він каже, вони щось мені дзвонили кілька разів, бачу, але не змогли додзвонитися, бо я був в дорозі. І отут, на слідуючий ранок, після того, як він мені вже сказав, що тато помер, я натикаюсь на смс в запитах в Інстаграмі Міла «Доброго дня». І він, причому це було російською мовою, хоча він сказав, що він російську практично не розуміє і нею не спілкується, а вона писала мені російською. Вона написала, Міл, я не маю поняття, як з вами зв'язатися, але якщо ви побачите це смс, дайте мені знати, будь ласка. І я їй пишу, я правильно розумію, це саме та людина, про яку, ну, вона каже, та, це я, ми не могли до нього дозвонити. Він вже все знає. Я кажу, я знаю, що він знає. Типу, і логічно та, що коли він мені вже розказав перед історією, що до мене дзвонили, але я не відповів поки що, і тут проходить час, і я вже на слідуючий день, і бачу, що це вчорашнім числом, вона мені написала це смс якраз от в той період часу, коли він мені сказав, що вони не могли дозвонитися. Тобто, в мене не виникло ніяких сумнівів, але вони виникли у моїй Вікторії. І я кажу, слухай, Вікторія, ну, кажу, я не знаю, можливо, якось треба підтримати людину, можливо, вона каже, почекай, не емоціонуй, щось відбувається не те, чого раптом його подруга починає тобі писати, хто ти така, їй, що вона повинна писати. Яким чином, каже, взагалі, чому так швидко відбуваються події? А потім вона мені задає питання, каже, слухай, ну, ти ж з ним бачилась по відеозв'язку, по аудіо? Я кажу, ні. Вона каже, як? Ви скільки спілкуєтесь? Кажу, ну, десь 2.5 тижні. Вона каже, ну, Міл, це якось дуже дивно. Тобі не здається? А ти не хочеш зв'язатися з людиною? А я згадую вже в цей момент, я починаю аналізувати, що коли я до нього було так, що я один чи два рази випадково його на відео на WhatsApp набрала. Реально випадково, бо я хотіла йому написати, але десь наклацнула, і він не відповів і не передзвонив. Вона, ну, тобто, каже, якщо людині немає що приховувати, вона набирає. Вона каже, слухай, а тобі не здається дивним, що людина, яка тобі говорить про якісь майбутні плани, хоче прилетіти до тебе в Україну, з тобою побачитися, провести з тобою час, познайомитись, в нього за 2.5 тижні часу не виникло бажання тебе набрати. Ну, і почути твій голос, поспілкуватися з тобою, щоб ти його побачила і так далі. Я кажу, Віт, ну, може, кажу, в них якийсь інший ментал, вони інакші. Вона каже, та пофіг, який ментал. Ти розумієш? І я починаю на неї злитися, бо мені здається, що ну нащо вона мені взагалі цю історію говорить. А потім я така думаю, так, стоп, Міл. Ну, а якщо чесно, вона хіба не права? І я починаю подалювати історію, ну, щоб ми просто з ним зв'язалися. І от саме в той момент, коли я йому сказала, що слухай, а чому ми за весь цей період часу з тобою так і не зізвонилися? Що відбувається? І от він мене настільки погрузив емоційно в історію з його сім'єю, про те, як його тато любить його маму, про те, яка його мама крута, про те, що у нього неймовірні батьки, що він би хотів от таку сім'ю, як його батьки, про те, що в нього син усиновлений, якого він дуже любить, але всі останні стосунки, які були в нього от за останній період часу, за останні кілька років, там було 2 жінки чи 3 в нього, і він не зміг побудувати стосунки просто тому, що, ну, не кожна жінка готова якби до того, що є та ще й прийомна дитина. І що в нього бізнес у тата, і своя клініка, і все круто, і, коротше, красиве життя, все. Ну, тобто, на фото там все було прекрасно, і він прекрасний, і все чудово, і розумний, і красивий, і молодий. І я думаю, блін, ну, якось все... В мене була така думка.
якось, бляха, все так ідеально, щоб здаватися правдою. І коли з Вікою ми про це обговорили, я почала аналізувати, почала казати йому, слухай, ну давай. Я кажу, давай вже якось зв'яжемося. І останнім моментом стало, знаєш що, коли я зрозуміла, що, по-перше, його подруга почала мені паралельно писати у Телеграм. Тобто всі події, які відбувалися потім, вона їх передрікала мені в СМС, що там відбувається, що буде. І буквально за кілька днів до того, як закінчилось наше спілкування, я його обірвала, і я написала йому те, що я думаю насправді. Була така історія, вона сказала, його мама вже чекає його приїзду з країни іншої, тому що вже після похорон тата по історії. Тому що тут вже з'явилися родичі, які хочуть ділити спадщину. І так, тут чекаю, мене тут стає все на свої місця. І я розумію, що це розводняк. Мене готують до якоїсь історії, де обов'язково буде включена історія з грошима. Він так любив свого тата, і він не приїхав до нього на похорон? Ні, він приїхав. Він вагався до останнього, але він приїхав все-таки. І він залишив в тій країні ту угоду, яка мала вкластися в той момент, коли помирає його тато. І тут він раптом повертається назад. Ну, не раптом, він повертається назад до цієї країни уже після похорону. І все так складно. Ну, насправді, ідеально, практично. За виключенням кількох моментів, що людина не хоче з тобою виходити на відео або аудіозв'язок. Коли ти йому кажеш про це, і я йому кажу, слухай, ну, вже, напевно, пора, давай. А це четвер. А він каже, неділя? А я кажу, а чому неділя? А він каже, ну, бо вихідний. А при цьому людина з тобою може до ранку переписуватися там по 3-4 години ввечері, ви можете переписуватися у WhatsApp, спілкуватися постійно. Тобто і ти не знайдеш 3 хвилини для того, щоб зі мною зізвонитися, якщо проблем немає насправді. Якщо ти той, за кого ти себе видаєш, якщо ти відкритий і тобі дійсно важливе це спілкування, в принципі, чому ні? Why not? І тут така історія. Він в останній вечір, коли ми з ним спілкуємося, він мені розказує якраз цю історію. Тобто за 3 дні до цього мені написала його краща подруга, що вже з'явилися родичі, які хочуть дерибанити типу спадщину. Він мені каже, спілкується зі мною дуже так зжато, я кажу, що сталося? Він каже, та нічого. Я кажу, та ну розказуй, я ж розумію, що щось не так. Він каже, та з мамою говорив, тут родичі об'явилися, хочуть спадщину ділити. І сміється, я кажу, і скільки хочуть? Він каже, ну 50% від всього. Я кажу, ну так нефігово взагалі. А от. І він якось так каже, ну я не знаю, я навіть не знаю, чи тато писав заповіт. Я кажу, почекай, як ти не знаєш, чи писав? Кажу, ти ж з мамою тільки що говорив. Ну як я в неї запитаю? Я кажу, почекай, коли ти зібрався це робити? І тобто ти задаєш якісь такі питання, які для тебе відповіді на них абсолютно нелогічні. Ну, по-перше, європейці, вони пишуть заповіт майже в 35-40 років, розумієш, коли вони ще молоді. Друге, як ви в сім'ї можете не знати, писав твій тато заповіт чи не писав? Ну, в тебе виникає питання, що за фігня якась відбувається? І тут він різко переводить тему на іншу розмову, як в тебе справи, як в тебе з проєктом. Я кажу, нічого, кажу, зараз найважче знайти однодумців, я кажу, зібрати команду однодумців і так далі, кажу. Потім, звісно, фінансування проєкту, кажу. А що стало цим останнім? І він каже, і тут питання. І він каже, скільки тобі треба на проєкт? Я кажу, та ні, скільки зараз? Ну, типу, мені взагалі треба, але я з цим працюю, і інвестиції я знайду у будь-якому випадку. А він каже, Міл, починається, скільки потрібно, яка сума тобі потрібна? І мене рве. Я розумію, що все, мене ця гра задовбала, бо це якась фігня. І я йому пишу просто аудіо, кажу, слухай, дивись, я ж тобі це розказала не для того, щоб ти запитався мене, скільки мені треба грошей. А, звісно, він мені розказував про те, що він хоче стосунки тільки з українкою, що в нього були стосунки тільки з українками, але дуже багато в нього було випадків, коли всі наші жінки меркантильні, використовували його і так далі. І це так все було, ну, взагалі, кажу, слухай, я мало в це вірю, кажу, тому що, ну, ти красивий хлопець, тобі 33, ти розкішно виглядаєш, ну, типу, тебе використовувати, та люба жінка буде за щастя просто мати з тобою стосунки і бути твоєю. І мене оце вже насторожувало, знаєш. І тут я кажу, слухай,
Ну, це якось дивно, кажу, тобі не здається? Ти не маєш можливості зі мною вийти на зв'язок, ти зі мною не можеш зідзвонитися. Але ти пропонуєш мені гроші під мій проєкт? Кажу, дивись, що відбувається зараз в моїй голові. В мене є тільки два варіанти. А ти обери, який тобі більше подобається. Я кажу, це або перевірка, або це якась психологічна гра. Я кажу, я дуже хочу вірити, що це не так. Але якщо, кажу, найближчими днями ми з тобою не зв'яжемося, я кажу, я буду розуміти, що це гра. І тут тільки дві фрази від нього. Він написав, ти нормальна? Я шокований. І він виходить на дві дуби з чату. Ну, і я розумію, що це просто якась фігня, це афоризм. Тобто я просто зламала схему раніше, ніж вона мала би відбутися. Але потім я зрозуміла, що типу, так я нічого не доб'юсь. Я його з часом розблокувала, десь тиждень часу, і я його розблокувала. Мені було цікаво, що буде далі. Він повидаляв за добу до того, як я вскрила все, як я йому сказала, що я в курсі, що це гра. Я зрозуміла, що ти фейк, в принципі. Кажу, я не знаю, до кінця не впевнена в твоїх саме мотивах, що тобі було потрібно. Але я знаю, що це гра. І він за добу до цього повидаляв повністю всі свої фотографії з аккаунту. І практично усі актуальні сторіс. Ну, давай по-чесному. Чи це не викликає підозри? Ну, якщо людина, знову ж таки, нормальна людина, все в неї окей, він ні від кого не налаштований серйозно, реально хотів стосунки з тобою, яка різниця? І так далі. Ну, тобто, яка різниця? При чому тут твій аккаунт взагалі до всього? Я така думаю, ну, окей. Я встигла покопіювати деякі його фото, тому що мені це було потрібно. Я почала копати. Що накопала? Накопала тільки те, що я звернулася спочатку, ну там, скажімо, в спеціальні органи. Я хотіла дізнатися взагалі, чи була ця людина, бо він сказав, що він пересікав границю України востаннє з мамою навесні цього року на Пасху. І я кидаю його ім'я, фамілію, ту, яку він мені дав, номер телефону Германія, а не Іспанія. Куплений, це віртуальна карта, віртуальний номер, куплений з неіснуючого ім'я. Все. Аккаунт не вдалося поки що принаймні визначити, звідки він зареєстрований і так далі. Тобто це фейк від початку до кінця. А людина не зрозуміло хто, не зрозуміло чим займається. Легенда, я сказала, кажу, легенда була, кажу, просто ідеальна. Кажу, ти в кількох місцях, кажу, не дожав і просто спалився. А так, кажу, все, в принципі, було круто. І, власне кажучи, така якась історія. Ти взагалі аналізувала, для чого ти могла або була йому потрібна? Я намагалася, мені це зламало голову. Я сказала йому, кажу, дивись, я ж розумію, що в плани насправді не входило зі мною зустрічатися, можливо, і тим більше зізвонюватися, тому що в плани входило мене емоційно розкачати, прокрутити мій мозок через м'ясорубку. І отримати те, що потрібно. Дивись, варіантів було кілька насправді. Хтось, або це людина з мого оточення, можливо, з мого минулого, яка має особисту вендету. Це була одна з версій. Або це людина, яку я насправді ніколи не знала. І це просто професіонал, в якого я така не одна. І це дійсно аферист, який просто грамотно розводить дівчат. Онлайн, офлайн, з кимось він зустрічається, з кимось він просто онлайн. Можливо, я би і мала з ним зустрітися, але в той вже момент, коли б він вважав за потрібне, тому що це гра. Ти розумієш, ти всередині чужої гри. Які насправді мотиви були, незрозуміло. Хоча я в нього намагалася спитатися, я кажу, слухай, ну, з ким ти можеш бути більш відвертим, ніж людиною, з якою ти ніколи не побачишся, яка тебе тим більше ніколи не знайде? Кажу, але диви, якщо ти хоч трохи мене знаєш, ти знаєш, що я не перестану копати. Кажу, і ота віртуальна карта, куплена з неіснуючого ім'я, германська, кажу, вона тебе не врятує. Тобто ти ще й писала йому після того, як почала копати? Я його привітала з днем народження. Ага. Я йому написала спеціально для того, щоб я хотіла зрозуміти все-таки. Ну, дивись, розумієш, періодично ці хлопці, ці такі профіки, вони можуть собі дозволити реально, якщо вони розуміють, що гра вскрита. І, ну, чому ні? Ну,
Ну, буде він розуміє, що історії вже зі мною продовження бути не може. Тобто я отработаний, я відпрацьований матеріал, тому що він розуміє, що тут вже немає інтриги, немає. Я все одно розпрохавила цю гру, значить, нема сенсу грати далі. І він міг би вийти зі мною на відвертий зв'язок і розказати чесно, як є. Але він все-таки зманіпулював, ну, намагався зманіпулювати і сказав, що якщо ти хотіла мене розстроїти і зіпсувати мені настрій, то в тебе це вийшло. Я кажу, слухай, дивись, ти можеш зі мною гратися, скільки тобі влізе. Я кажу, давай без маніпуляцій. Я кажу, ну, з ким ти можеш бути більш відвертим, як не з людиною, яку ти реально ніколи не побачиш, і вона тебе. А вона тебе ще й не знайде. Я кажу, ну, то давай, просто чому ні? Чому ти не можеш сказати просто правду? Я кажу, я хочу знати просто відповідь на два питання. Чому я і який мотив? Все, кажу, я більше тебе не потурбую. Хтось, можливо, міг бути з мого оточення, хто знав, що я продала квартиру. От я про це, до речі, подумала. А ти така, ти можеш, да, повестися сердобольно, якщо людині потрібна допомога, ні, дати гроші? Ні, це єдиний фактор, який вони не врахували. Ні. Я можу дати гроші тільки тоді, позичити можу, коли я впевнена, що людина мені їх поверне, або, ну, взагалі, я така, що я не люблю сама позичати нікого гроші і не люблю позичати комусь, особливо друзям. По-друге, я ніколи в житті не відправила жодної копійки людині, яку я ніколи не бачила. Ну, це взагалі не про мене. Це історія не про мене. Я не потребітель. Тобто я не людина, яка постійно тільки бере і не віддає нічого назад. Я людина, яка з задоволенням віддасть тобі все, що в неї є. Але тоді, коли я знаю цю людину особисто, з якою я багато років разом, яка заслужила довіру і так далі. А тут з чого б раптом? Тобто, якщо він мав мене розвести на гроші, розумієш, тут теж таке питання. Ну, типу, йому реально для цього треба було б зі мною зустрітися і провести якийсь час, так як це робив той самий аферист з Тіндера, розумієш? Він все одно потім зі своїми жертвами мав стосунки. Так чи інакше, тому що тобі треба особистий контакт з людиною для того, щоб психологічно підсадити її на себе. З точки зору психології і пікаперства, розумієш? А він цього не зробив. Ну, можливо, тому що я до цього не дала довести, я швидко, дуже швидко все обрубала. Бо все-таки мало часу, по суті, пройшло. Ну, 2,5 тижні часу – це ні про що, розумієш? Якби це був місяць, 2-3 спілкування, йому було, мені було б, можливо, важко спригнути, а йому було б легше мене чіпляти на цю емоційну голку все далі і далі. Розумієш? Тут був розрахунок тільки на одне. Я дуже емоційна. Я дуже емоційна і завдяки моїй віці, яка прийшла і мене отак постукала, і сказала, алло, алло, ти чуєш там, вообще щось є в тебе? Міл. Я вам хочу сказати, дуже часто потрібно прислуховуватись до своїх друзів, тому що... А вже потім почала спрацьовувати моя чуйка, я почала аналізувати в деяких переписках, що він каже, як він говорить, про що він розказує, чи має це якусь почву під собою. Коли він розказав, що він на похороні в тата побив машину Mercedes GTS, спорткар і так далі. А я кажу, Вік, прикинь, він машину розбив, вона каже, а в тебе є фото розбитої машини? А я кажу, а скинь мені фото. А він каже, та ні, ну ти що, навіщо, я не хочу, щоб ти це бачила. Я кажу, слухай, ну я хочу бачити, на що ти здатний в гніві. Я кажу, чому ні? І скидаю там свою автівку після аварії, наприклад, яка була. Я кажу, дивись, ну так виглядала моя. І він так і не скинув фото. А що в тебе була за аварія? У мене була аварія на початку літа, така дуже неприємна, але слава Богу, літа? Всі живі, да, всі Боже, живі. У тебе, знаєш, життя. Мене... А ти кажеш, в мене контенту, розумієш, стільки, але я просто не розказую про це в соцмережах, ну, тому що я не бачу в цьому сенсу, типу, я не звикла до цього трешняка, але він відбувається, розумієш, ну, і от, коротше, така от історія. От... Чекай, розкажи мені за аварію, зараз ми перейдемо, закінчимо цю історію, а що за аварія на початку літа, що трапилось? Ми їхали... У нас був концерт, ми їхали, нам треба було дуже швидко зробити розворот, знаєш де, на фунікулері. Ми спускалися з Хрещатика, і нам назад треба було повертатися на Хрещатик для того, щоб попасти. Там трошки далі розворот, наскільки я знаю, біля фунікулера немає. А я хотіла скористатися можливістю, це було моє порушення, я за нього заплатила сповна насправді. Я хотіла, то був червоний світлофор, і я хотіла скористатися можливістю, що звідти жодна машина не їхала, там було пусто, і в мене була можливість швидко зробити розворот. Так, це було проти правил, але я скоротила би час. І так вийшло, що в цей момент, коли я роблю розворот, у мене в бочину мені влітає мотоцикліст і півмашини зносить.
Але найголовніше, що всі залишилися живі і здорові. Я не знаю, звідки він з'явився, бо ніби він їхав по правилах, і він сказав, що він їхав за до мене, але коли ми розверталися, я вже була на зустрічній, і він прямо на зустрічну так мені влітає в бік машин. Ну, дві двері під заміну, звісно, повністю, тому що вона була зім'ята в хлам. Це вкотре говорить про те, що ніколи не порушуйте правил дорожнього руху. Ніколи не порушуйте. Як би ви не спішили, куди б вам не потрібно було, краще потратити тих 10 хвилин часу, зробити той розворот і ні в якому разі не намагатися прискорити події, тому що вони призводять іноді до страшних наслідків. Я для себе це просто раз і назавжди запам'ятала. Це правда. Ну, давай вже цю історію завершимо. Як ти поставила крапку у цих псевдостосунках, як я розумію? Я її не ставила. Я просто розумію, що я перестала писати і все. Ну, ти ж розумієш, я просто перестала з'являтися. Він насправді, до речі, він оту фразу «дурне», коли я сказала йому, записала аудіо, він її видалив, щоб ти розуміла. Після того, як я його заблокувала, я потім його розблокувала, дивлюсь, а ця фраза видалена. Чому він її видалив, я так і не зрозуміла. Він зі мною насправді дуже чемно себе поводив, але це людина для мене, знаєш, людина, як це, чекай. Фантом, знаєш, який, він ніби є і його ніби немає. Ти розумієш, я дуже рада, що людина нічого поганого не встигла зробити. Тобто, нічого хорошого, нічого поганого. Я можу сказати, що тільки я з цієї переписки і з цього спілкування для себе винесла урок, що ніколи не можна вірити нікому просто на слово. Дівчата, будьте дуже сильно обережні і ще прислухайтеся до своїх близьких людей, бо нам не завжди подобається, що вони нам говорять в момент, коли ми в ейфорії. Але, повірте, це може вас врятувати від страшних наслідків, тому що у таких історій може бути просто мільйон. Будьте дуже обережні в соцмережах. Я знаю, що всі ми зараз поринуті у світ цих соцмереж і оцього такого віртуального життя, але віртуально ви сім'ю не збудуєте. І навіть коли ви зустрічаєтеся з чоловіками, і вони реальні люди, будьте дуже обережні і дуже такі спостережливі за людиною перший час, коли ви з нею спілкуєтесь, тому що ми не знаємо, що у людини в голові, які вона наміри має насправді. І я не хотіла б, щоб хтось з вас потрапляв у такі історії. Тому що насправді це було дуже неприємно. Ну просто до біса як неприємно. Я вірю. Так, ти правильно застерігла усіх жінок. Якщо ви поділитесь тут власними історіями, також буду дуже вдячна, тому що такі випадки треба присікати, як то кажуть, на корню. Дуже швидко, дуже треба бути обережними в тому плані, що реально, я хочу, щоб ви розуміли, усіх пікаперів є одна і та сама тема. Їм потрібно, це час. Вони не люблять тратити довго свій час. Якщо ви зустрічаєтеся з чоловіком вперше на зустріч, або спілкуєтеся з ним вперше в переписці, він дуже швидко намагається скоротити дистанцію з вами, він дуже швидко намагається заволодіти вашою довірою, і цей чоловік викликає у вас бажання віддатися йому, і ви вважаєте, що цей чоловік – це саме той, кого ви шукали все своє життя, я вам скажу, як говориться відома психологиня, запам'ятайте, вами маніпулюють, це з мого особистого досвіду, вже неодноразово. Вами маніпулюють. А ще ж гроші скільки, знаєш, там, наче невеликі суми, коли я забув там гаманець вдома, я впевнена, що такі історії повсякчас трапляються, або потрібно терміново, дай я тобі віддам, і зникають. Ну, це взагалі жах, що відбувається. Або ні, так це добре, якщо тебе розводять, це ще добре, якщо тебе розводять на якусь там мінімальну суму на зустрічі якісь, розумієш? А якщо ти заходиш з людиною, тому що є історії, коли ти заходиш з людиною в стосунки, тебе зі мною такого не було, але знову ж таки приклад аферист Тіндера. Подивіться, до речі, я сьогодні прийду додому, перегляну обов'язково. Коли ти заходиш з людиною в стосунки, і вона з тобою довгий час, і вона тебе кружить, і вона тобі взагалі все, і от тут пилинки з тебе здуває, а потім якийсь момент каже: «Міла, в мене така біда, мені треба зараз 10 тисяч доларів, або 20, або 30». І ти, і дівчата, які мають таку можливість, мають бізнес, ну, чи по-різному буває, або в кредити залазять, розумієш? І от страшно, коли людей розводять на такі гроші, і коли дівчата залишаються при своїх інтересах з величезною сумою в боргу і не знають, що далі робити, тому що ця сума відпрацьовується роками. Розумієш, оце страшно, тому в погоні за щастям, в погоні за те, щоб за тим, щоб бути щасливою, можна іноді натрапити на такі історії, які тебе поламають твою довіру до чоловіків раз і назавжди.
І насправді це найстрашніше, тому що ця історія мені взагалі зламала віру до чоловіків. Я тобі хочу сказати, що жінки також дуже часто розводять чоловіків. Мої знайомі стільки мені розказували історії. Я кажу, ну ти притомний взагалі, ти її не бачив в соціальних мережах. Вона тебе попросила, бо мама захворіла, а ти їй з доброї руки кинув 20 тисяч гривень. А там виявилося, що взагалі фейкова фотка і потім акаунт видаляється. Здається, знаєш, 20 тисяч гривень – це не така велика сума. Гроші, але це і не такі малі. Да, 20 тисяч з іншого, 20 тисяч ще з 20 тисяч. І потім я більше тобі скажу. Я знаю, що звертався навіть один мій друг до СБУ, і СБУ каже, а хто вам взагалі? Ви ж самі, ось доктор. Є переписка, ви ж добровільно, не знаєш людину. Я тобі хочу сказати більше. Вони ж взагалі, ти знаєш, що взагалі працюють цілі контори, це професійні кол-центри, які обдзвонюють людей, які зв'язуються, кожен націлений на своє. Я просто знаю, бо мені про це розказував один мій знайомий, який цим займався. Коротше, зараз, знаєш, це такі подробиці, я не буду там вдаватися також, це ті історії, які я особисто знаю зі свого досвіду, з досвіду своїх знайомих, але хочу просто застерегти, і Міла вас застерігає, будь ласка, будьте дуже обачними, тому що ми живемо в еру соціальних мереж, і вчепитися на цей гачок – це отак, просто абсолютно. Доля секунди, зачарував, причарував, а ще якщо одинока, а ще війна на вулиці, а здається, тут світ якийсь такий красивий, вони ж гарно вміють підкатувати, і дівчата також. Казку подарю, кохання справжнє, тому тут треба бути дуже-дуже-дуже обачними. Давай з тобою закінчимо на якісь такі приємні ноті. Давай. Ти ж зараз складаєш свій власний проєкт. Розкажи, будь ласка, що чекати твоїм прихильникам у найближчий час? І взагалі, чим Міла Нітіч живе на даний момент? Завершуючи історію з даним персонажем, я повинна вам офіційно заявити, все-таки плюс з цієї історії є. Я написала першу свою пісню власноруч у співавторстві з дуже талановитою юною дівчинкою, її звати Ребека Мікаелі. Вона стала співавтором пісні «Буревіями» для Злати Огнєвіч і Шумея. І зараз ми з нею написали мою пісню. І завдяки оцій історії, яка дуже, якщо чесно, вона мене душевно дуже сильно зачепила. Тому що ти реально в якийсь момент втрачаєш повністю віру те, що стосунки хороші, правильні, чисті, справжні, щось справжнє, що воно взагалі існує. Тому що ти думаєш, Боже, наскільки прогнив цей світ і люди в ньому, якщо до такого опускатися і так жити своє життя. І я хочу подякувати тому персонажу, я думаю, можливо, він буде бачити це інтерв'ю, за те, що ким би ти не був, я тобі дуже дякую, тому що завдяки тобі реально з'явилася, я вважаю, дуже крута пісня. І зараз ми готуємо до виходу цю пісню. І цього разу у мене команда людей, здебільшого, із якої я буду створювати цю пісню. Вона вся львівська. Зараз взагалі всі дороги, творчі і нетворчі, і бізнесові, у людей ведуть до Львова. Я її буду записувати у Львові на студію Мар'яна Криськіва, який дуже багатьом нашим топовим артистам. І, до речі, «Буревіями» також він зробив. І «Океани» в нього пишуться. І багато-багато українських артистів. Джамала в нього, по-моєму, записала останній альбом. І я хочу, щоб він став саунд-продюсером цієї пісні. Моя прекрасна, зараз на даний момент в мене є, до речі, твоя подруга Христинка Пшик, яка мій піар-менеджер на сьогоднішній день. Вона дуже крута. До речі, всю цю команду створила Христина, допомогла мені. Зараз був хтось скаже, вдячна. Ага, Аліна пише замовні інтерв'ю, бо вона дружить з менеджеркою Міли Нічіч. Аліна не пише замовні інтерв'ю на цьому каналі. Абсолютно. Аліна пише інтерв'ю тільки з тими, і мене дуже... Хто їй цікавий. Да, хто мені цікавий, і мене дуже сильно ображає, коли люди реально пишуть в коментарях, бо всі мої колеги і всі люди, які мене знають, вони знають, наскільки я дорожу своєю репутацією. Ні, ми будемо починати з того, що ми з Аліною знайомі набагато довше, ніж Христиною. З Христиною я познайомилася буквально місяць тому, і просто Христина змогла організувати команду людей, які зараз зроблять мені нову пісню, і вона вже буде долучена, звісно, як професіонал, який буде цю пісню розкручувати. І пісня дуже крута, це буде лірична, це буде про наболіле. І я якраз думаю, що оце те, що відгукнеться у всіх жінок, які хоча б раз в житті, та й в чоловіків, якщо чесно, також. Тому що кожен з нас все одно переживає якісь свої трагедії, свої особисті драми, від яких ми все намагаємося відійти, ми хочемо бути щасливими, але, знову ж таки, не завжди наше бажання бути щасливими
приводить нам тих людей в наше життя, які нам потрібні, або яких ми хочемо бачити біля себе. Тим не менше, anyway, я дуже щаслива, що ми зараз робимо цей проект. Я дуже щаслива, що Міла Нітіч існує. Я дуже щаслива, що вона продовжує працювати. І при всіх за і проти, я тобі ще скажу, ми готуємо до виходу ще одну пісню. Після цієї пісні, тому що у цьому році, все-таки, я ж тобі сказала, ми почали інтерв'ю з того, що я зізвонилася зі Світланою Кузьменко, з дружиною Андрія. А вона не образиться, до речі, за те, що ти винесла цю інформацію на загал? Я сказала чесно, як є, тобто вона мене про це попросила, і це дуже правильно насправді. Я не бачу нічого в цьому, я навпаки їй дуже вдячна. Я дуже вдячна, що вона поставила крапку, і дуже правильну крапку, нарешті, у моїх стосунках з Володимиром Володимировичем Бабешко. От вона дуже все правильно зробила. Вона просто сказала, Міл, це буде чесно і правильно, якщо ви перестанете вже коментувати все те, що між вами відбувалося. Тому що ця історія себе давним-давно вичерпала. Я не хочу більше, щоб Міла Нітіч асоціювалася тільки з розривом, пов'язаним з Володимиром Бабешко. Тому що у Міли Нітіч, як ви бачите, життя дуже яскраве. Іноді аж занадто. Хотілося б іноді не таким його яскравим бачити. Тим не менше, у мене достатньо є інфоприводів для того, щоб про них говорити, для того, щоб створювати класний, цікавий контент, для того, щоб бути цікавою публіці. І тому я думаю, що маю надію, що вона не образиться, бо це було дуже щиро, і я їй за це реально вдячна. Тому ми зі Світланою поговорили. І я попросила в неї все-таки дозволу заспівати пісню «З Новим роком і Рождеством» Андрія Кузьменка, яку ми в цьому році будемо випускати і будемо робити на ню кавер. Тому, власне кажучи, скоро ви її почуєте уже в новому прочитанні. Маю надію, що це буде вже в грудні місяці точно. Але я тобі бажаю, щоб твоїм основним інфоприводом були твої пісні, які будуть знаходити своїх шанувальників, слухачів, і щоб твою творчість любили, цінували, і ти збирала повні аншлаги. Дивись, ти так влучно зараз сказала. Розумієте, по великому рахунку людям завжди цікава брудна білизна артистів і публічних людей, тому що... По різних причинах, насправді. Ну, тому що ми публічні, тому що ми завжди більше на виду, хоча по великому рахунку ми відрізняємося від тих людей, які сидять за своїми екранами, там, телефонів, телевізорів, ноутбуків, тільки тим, що ми трохи більш відоміші. А насправді наше життя, в нашому житті точно так само є купа проблем, драм, питань, які потрібно вирішувати. І по великому рахунку ми нічим сильно не відрізняємося, тільки окрім своєї публічності. Людям хочеться бачити цю брудну білизну, а я хочу сказати, що мені хотілося б, щоб до мене люди йшли на концерти не через мою брудну білизну, а через те, що їм подобаються мої пісні, і їм подобається Міла Нітіч, що їм хочеться її слухати, вона їм цікава і так далі. Тому, власне кажучи, я дуже щаслива, що я сьогодні з тобою обговорила. Я дуже маю надію, що та інформація, яка була сказана у цьому інтерв'ю, вона комусь допоможе, когось застереже від якихось поспішних рішень та дій, когось заспокоїть, когось порадує, когось не розстроїть принаймні і так далі. Тому що я знаю, що твої інтерв'ю, вони завжди собою несуть дуже важливу місію. Перш за все, знаєш, от коли твої інтерв'ю виходять, в них завжди є щось те, що може людям дати якусь користь. А це дуже важливо, розумієш? Ти одна з тих інтерв'юерів, які мені дуже подобаються, тому що твої інтерв'ю, вони не пусті. В них є дуже великий, глибокий закладений сенс. Я за це тобі дуже вдячна. Я тобі дуже вдячна. Похвалила мене, знаєш, як у тій байці Глібова про півня і Зозулю. Але так приємно інколи, коли тебе хвалять. Приємно. Ні, я ще сподіваюся, що реально мої інтерв'ю несуть якусь корисну інформацію. І я ще сподіваюся, що ця історія, яку ти розказала про афериста, який тобі попався в Інстаграмі, також буде корисною для наших глядачів сьогодні. Будьте обережні, вкотре застерігаю. Дякую тобі. Я тебе люблю. А всім, хто добув до цього моменту, буду вдячна за вподобайку, підтримку, за ваш коментар, тому що ваша підтримка, як завжди, неоціненна.